для того, щоб не втрачати тепло, особливо в наш важкий час, потрібно правильно налаштувати вікно. Дивимось на це вікно, так як виявляється, люди перевіряють його, що на доступ холодного і свіжого повітря аркушем паперу. Зараз в цьому вікні ми цей аркуш можемо протягнути. Тобто вікно налаштоване на літній період. Налаштоване воно за допомогою отаких ось ексцентриків. Якщо дивитись на ось цей механізм, бачимо таку штучку, називається вона ексцентрик, тобто зміщення центру в сторону. За допомогою неї вікно протягується або навпаки відштовхується від створки. Коли ми дивимося на сам ексцентрик, бачимо позначки від меншої і до найбільшої. Коли найменша позначка знаходиться зі сторони ущільнювача, це означає, що вікно мінімально прижимається до створки. Те, що ми тільки що бачили, що ми спокійно витягуємо листок паперу назовні. Тепер, якщо ці всі ексцентрики перевести в положення зими, максимально прижати їх, наприклад, до ущільнювача, ось ми їх три візьмемо. Всі не будемо по всьому вікну, але принаймні з тої сторони, де ми знаходимось, щоб продемонструвати просто, як це правильно функціонує, ми їх всі три переводимо в зимовий режим. Так само вставляємо аркуш паперу, закриваємо, і після цього ми його просто можемо, якщо дуже постараємось, але не витягнемо. Зараз вікно прижато максимально щільно і повітря не буде циркулювати. Але відповідно, якщо ми переводимо в цей режим, ручка стає рухатися дещо важче, ніж в літньому режимі. Але є один нюанс. Якщо таку процедуру зробити і потім про неї забути, на літо не вернути, то може через декілька років виникнути проблема із ущільнювачем, оскільки літом під час нагрівання вікно хоче розширитися, а немає куди, відповідно цей ущільнювач спресовується, може стати більш жорстким, втратити свою еластичність. Тому бажано після такої процедури осінню, весною провести в зворотньому порядку, вернути назад на літній режим. А взагалі, якщо ви маєте можливість і не забуваєте, то краще протягом року робити це все 4 рази. Тобто весною це весняний режим, ми опускаємо, наприклад, весняно-осінній. Ми ексцентрик пускаємо посередині, не максимальний прижим, а середній, наприклад, ось так. От, переводимо їх всі, потім літо переводимо в літній режим. І на осінь знову вертаємо середній, і так протягом року. Тоді виходить, що ми і не втрачаємо тепло, і зберігаємо ущільнювач в належному робочому стані. Зазвичай монтажники, коли монтують вікно, в залежності від пори року, але вони, як правило, ставлять його в середній режим, тобто весна-осінь. І так вони собі можуть служити 10-15 років до того моменту, поки не вийде з ладу, наприклад, або ущільнювач, або сама фурнітура.